Тарас Шаткевич, учень 6 А-класу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7, каже, першим побачив тварину та шукав для неї більшу коробку. Я його побачив ще на другому уроці. Я прийшов, почав шукати більшу коробку, щоб, бо то, що в нього ноги боліли. Я ходив, ніхто не давали коробки, бо то, що в них не було. То вон траву рвали, йому кидали, то його гріли руками. Денис Линко, учень 5 Б-класу, каже, з другом купили тварині попоїсти. Я побачив цього кролика, коли вже мій друг Андрій і з моїм другом, то вони вже були біля кролика. Я пішов в магазин і купив йому їжі. Щоб він... Що купляли? Купляли, вон, бачу, він їсть яблуко. Купили мені багет, то годували, він їв. Директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Алла Смертюк каже, з дітьми, які знайшли покалічене кроля, проведе бесіду психолог. Я обурена, тому що це жахливий випадок. Я думаю, що це зробили дорослі люди. Тим більше поруч навчальний заклад травмує дітей. Діти плачуть, ми теж розчулені. Таких випадків у нас ніколи не було. І мені прикро, що дорослі люди роблять такі жахливі речі. Голова громадської організації «Зоозахист по диким тваринам» Сергій Пальохін розповідає, як діяти в таких ситуаціях. В таких ситуаціях потрібно звертатися чи на 102, тобто до поліції, чи на, скажімо, телефони міської влади. Вони зразу повідомляють нас, чи людина, яка, скажімо, тварині, якій потрібна допомога, телефони нашої громадської організації чи ветеринарних лікарів. І тоді вже процедура, люди зв'язуються з нами і тоді бігом рішуємо ці питання. Сергій Пальохін відвіз короля до Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, аби її оглянув лікар Кирило Чумаков. Немає на передніх кінцівках п'ясті, на лівій, на правій. Явно виражена дископатія, перелом тазової кістки. Суддя, по тому, що я можу напальпувати кістковий мозоль, перелом стегнової кістки. Ці травми застарілі, деякі з них можуть бути вродженою вадою. І взагалі, я вважаю, що ця тварина з цими травмами живе вже дуже довгий період. Кирило Чумаков додає, декоративний карликовий кріль породи метелик. Він поїде до нас в реабілітаційний центр, ми його там розміщимо, скажімо, клітка вольєрчик невеликий, і будемо далі лікувати. Так він буде жити в нас. Ну і так, якщо будуть бажаючи його хтось із людей взяти, ми будемо віддавати його тоді. Сергій Пальохін додає, у реабілітаційному центрі більше 20 декоративних кролів різних порід, які йому віддали на утримання. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.